Багато років політичної історії я вперше зустрів людину, яка переживає за освіту так, як жоден міністр попередній. Яка знає, що таке дошкільна і середня освіта. Бо у нас всі, в принципі, тільки по верхам бігали, тільки по вищій освіті. Але щоб добратися до університету, то треба мати дитячий садок, треба мати дошкільну освіту і треба мати якісну середню школу. І Лілія Михайлівна – це людина, яка має візію. І це людина, яка дійсно хоче змінити систему освіти. Пан мер Олексій Каспрук. Я так бачу, що він до дітей всіх відноситься майже як до своїх. І те, що він дійсно зробив в місті для того, щоб з'явилися нові дитячі садки, для того, щоб була електронна черга, щоб діти могли потрапити, і ви могли своїх дітей відправити до дитячого садка, це великий здобуток. Але це все не вартує без особисто ваших зусиль. Ваших зусиль як батьків. Ви маєте чудову дошкільну освіту, маєте зразу школу, ми маємо найкращий університет. Ми можемо зробити так, щоб наші діти були успішними і щасливими. А тоді це наша успішна і щаслива країна. Тому я вас хочу привітати, що ви маєте ці можливості. Хочу побажати вашим дітям усмішки. Хочу побажати вашим дітям успіху. І хочу побажати успіху нашій країні.